ми, як ви знаєте, зняли будь-які обмеження по тому, що людина повинна вказувати свій дохід. Тобто тільки вона вказує, де вона отримала дохід, і автоматично система перевіряє. Так. Потім ми зняли обмеження щодо штрафів. Немає ніяких штрафів. Кстати, по поводу штрафів. Очень многие вопросы, которые поступали в преддверии нашей своей беседы, как раз таки касались того, что человек, который заполняет декларацию, действительно может там случайно ошибиться. И вот будет ли государство, мол, наказывать за неправильно заполненную декларацию, потому что может быть причиной не сознательная там ложь, а может быть как раз таки механическая ошибка? Вот. Для того, чтобы не было никаких помилок, прибрали взагалі суму. И в черговых деклараціях там будет вказано джерело доходу. И джерело доходу мы перевіримо самі. І все. Тобто людина нічого не заповняє про свої доходи, тому що тоді люди не знали про свої доходи, пішли до податкової, створили черги податкових за довідками, і виникло багато питань. Ми дуже швидко це все скасували, тому що це ставало некомфортно. А можна сьогодні говорити о якихось абсолютних цифрах кількості тих людей, там, процентному відношенні, хто вже там використався і отримав субсидію? 1 мільйон 717 сімей звернулись, 1 мільйон 423 вже отримали.